Я хочу сказати, що недавно я розмовляв з студентами другого курсу. Вони кажуть мені, що якась там викладачка, от, щось там вимагала ніби. От. Студенти піднялися, ця викладачка не працює на історичному факультеті. Вона з іншого факультету, але вела заняття на історичному факультеті. Тобто, я думаю так, що спочатку треба налякати, а потім вигнати. І з цим процесом можна діяти спільно з студентами, спільно із колективом. І це не є питання цей. Але це є хабарництво. Я хотів би звернути увагу на іншу річ. Інша річ полягає, шановні колеги, в тому, що великі гроші крадуться там, де є великі гроші. Тобто мова йде про тендери, які проводяться в університеті. Мова йде про те, що треба відповідний аудит провести серед будівельних фірм, які працюють з університетом. Я вам скажу так, я розумію, що в бізнесі люди заробляють гроші, але в цілому світі люди заробляють гроші, великі, може менші, але не такі, як в Україні. Я бачу, що цей керівник будівельної компанії, який працює в університеті, приїжджає до університету у будні дні на лендровері, який коштує 100 тисяч доларів, а по вихідних днях їде на мерседесі, який коштує 100 тисяч доларів, також 100 тисяч доларів. Я думаю, що спільно університет, відповідні структури, громадські структури повинні працювати в цьому плані. Там, де є великі гроші, там гроші крадуться. Оце я вважаю корупція. А з рівним хабарництвом його подолати в університеті дуже просто і легко. Дякую.